Останнім часом з'являється дуже багато питань стосовно квадроберів. Квадробери заполонили всю планету, діти передягаються в песиків, котиків і так далі. І лишенько, що ж це таке робиться, як це таке може бути? І, друзі, спробуємо на це подивитися зі спокоєм і з об'єктивністю. Нещодавно побачив таку картинку. Бабусі сидять на лавочці і кажуть, діти вічно в телефонах краще б погралися на дворі. Діти починають гратися на дворі, Бабусі на лавочках не так. І щось мені так чуйка підказує, що в цій ситуації дуже багато є саме виникає саме з цього. Що от якось не так ті діти граються. От або вони в телефонах сидять, або вони там, якщо вже бігають, то за покемонами бігають, не треба за покемонами бігати. А раніше вони бігали за тамагочі, а ще вони гралися були спінерами, а ще вони ще чимось були, гралися. І хіба можна так от в наше време? от в наше було, а от Зараз зараз вже не так. Тому, друзі, потрібно дивитися, ну, наскільки взагалі, наскільки це справді становить якусь там своєрідну загрозу. Перше, подивімося на те, де ці діти в тих квадроберів бавляться. Вони ж не бавляться в себе в хаті, в квартирі, правда? Як правило, бавляться в якихось людних місцях. Чому в людних? Тому, щоб на них звернули увагу і інші люди. А ще краще, щоб там, не знаю, напасти на якогось песика-котика, щоб це зняли на відео і потім казали: а, діти квадробери, діти квадробери. Чому діти квадробери і за що ж це нам воно? Це вам за те, що ви були ема. <сум> Інколи воно буває так, ну, завжди діти будуть намагатися себе якось проявити, якось, якось подурачитися, якось погратися. Ось ця тяга до якоїсь забави, до якогось маскараду, до бажання. Щоб на них звернули увагу. От, наприклад, з тими ж самими квадроберами. Вони ж просто хочуть, щоб на них звернули увагу. Тому що батьки зайняті, у батьків робота, у батьків клопоти, батьки повуха в проблемах різноманітних. А тут на нарешті на них звертають увагу, їх хоча б полають через те, що от вони граються неправильно. Ура! Діти втішені, що нарешті на них звернули увагу. Ну, хоча б ось так. Мені здається, десь в цьому є проблема. Далі, чисто анатомічно, ця справа дуже складна. По-перше, для того, щоб зігнутися, так і ось так бігати чи ходити, це складно, погодьтеся. Це з одного боку, з іншого боку, руки анатомічно в людини не пристосовані для того, щоб рачки ходити. Вони не стануть тими тваринками. Тому я думаю, ви так само як і я бачили багато різних відео, де батьки з дітьми спілкуються на тему цих самих квадроберів. І кажуть, що добре, хочеш бути квадробером, без питань, але тепер так: їсиш з котячої миски, їсиш котячий корм, ходиш на лоток в туалет і віддаєш свій телефон і планшет. Тому що котикам це не потрібно. І все. Ну і тоді дітям ось це бажання квадробити зникай. Але мені особисто здається, дорогі друзі, що діти, які мають достатньо уваги від своїх батьків, Якимись дурницями займатися не будуть, бо в них банально на це не буде часу і не буде бажання, тому що в них уваги від батьків буде достатньо. Тому читайте дітям казки, читайте книжки, проводьте з ними час, маєте можливість побавитися з ними. Не знаю, якісь там хованки, якісь там інші ігри, просто будьте з ними, щоб вони відчували, щоб вони не були у вас, як батьків, голодні. І тоді їм не буде хотітися займатися якимись дурницями. Хоча кожен час, кожна епоха мала які якусь свою моду старшому поколінню завжди ця мода буде виглядати чудернацькою і дурнуватою, тому що от за на в наше Бремля такого не було от зараз таке дурне, таке дурне, і Олишенько, як же ж таке може бути. Раніше говорили про готів, емо, а тепер колишні емо протестують проти своїх дітей-квадроберів. Ясно, що можна тут вдаватися в подробиці. Ну, наприклад, ті самі емо. То це був якийсь такий крик про допомогу, що от в мене є емоції, я не можу впоратися своїм емоційним станом, і тому я там вдягаюся в якийсь там колір певен. Того, що зверніть на мене увагу нарешті хто-небудь. Хоч хтось на мене зверніть увагу. Там я волосся пофарбую там чорним, зеленим, фіолетовим, не знаю, ще там якимось. Але хоч хтось на мене, хоч якось, зверніть на мене увагу. Ну, так само і з цими квадроберами. Діти хочуть, щоб на них звернули увагу, тому що от вони відчувають себе самотніми. Я думаю, проблема в цьому. Чи можуть з цього ще якісь проблеми виникати? Друзі, завжди проблеми можуть виникати. Ще якісь і додатково. Але так, жодна людина не захоче ані ходити на лоток, ані позбавитися телефону, ані їсти собачий чи котячий корм. Так що, ну, це забавка, звісно, розрахована на, на звертання уваги. От і все.